9 березня 1814 року. Село Моринці, Київська губернія. У родині кріпаків народився Тарас Григорович Шевченко, один із найвидатніших поетів, письменників та художників України. Дитинство Шевченка було надзвичайно важким. Постійні злидні та важка праця забрала його батьків, сам майбутній поет змушений був наймитувати. Але важка доля виховала Шевченка потужну силу волі. Саме вона, помножена на талант, допомогла поету вижити. Помітивши хист молодого митця навесні 1838 року, відомий художник Карл Брюллов і поет Василь Жуковський вирішили викупити Шевченка з кріпацтва. 2500 рублів – величезна сума, але з неї почалося вільне життя українського митця. А вже через 2 роки світ побачила збірка поезії, яка увійшла в історію – «Кобзар». «Думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка» та інші твори стали класикою української та світової літератури. Та доля приготувала Шевченку нові випробування. За неугодну владі політичну позицію його спочатку запроторили до в'язниці, а пізніше відправили на службу до війська. Але він не здався і продовжував писати. Вплив Шевченка на українську літературу та живопис колосальний. Прийдешнім поколінням він залишив неоціненний інтелектуальний спадок. Дев'ятого березня – день народження українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Ми вирішили запитати, чи знають миколаївці вірші Кобзаря? Вроді помню і не можу вспомнити. Мені 13 минало, я пас телята красила, моя там мати повела, повиваючи співала, свою надьгу приливала. Ну, от такою було. Ні, якщо чесно, ні. Тарасом Григоровичем Шевченком не захоплююся. І рядки, не знаю. Зі школи який вірш був? Ну, зі школи я пам'ятаю саме на вірші, ну, для мене Катерина, я пам'ятаю тільки Катерину і все. Але рядків з неї не можу сказати. Не помню, як помру, то поховайте, от це, ну і то є, я не знаю, не помню. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі та Дніпро до кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Ні, не знаю. Взагалі не пам'ятаєте зі школи навіть? Зараз я вам не розкажу. Мені 13 імена. Я з літературою не дуже дружу. Единственное, что я знаю, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милі. Щоб плани широкополя Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.